Вітаю! З вами Андрій, і відкривши це відео, ви вже розумієте, що воно буде на тему складання масштабної моделі унікального літака Ан-225 Мрія від Revell у 144 масштабі. Орієнтовно 3 місяці щовечірньої роботи над моделлю, і це відео стало доступним до перегляду. Чому так довго, скажете ви? А я відповім, що у цьому відео на вас чекає виготовлення та монтаж плати контролю світлодіодів, оснащення моделі світлодіодами, перероблення шасі, передкрилок та закрилок у положення злету, створення злітної смуги, комутація розбірних з'єднань для живлення світлодіодів моделі, дуже багато роботи з вирівнюванням стиків деталей і неочікуваних поворотів в цілому. Я впевнений, це відео буде цікавим моделістам різних рівнів, та перед тим як ми з вами зануримось у процес, наголошу, що даний ролик виходить за підтримки раю для моделістів інтернет-магазину Best Models, у якому ви знайдете все необхідне для створення як своєї першої, так і наступної моделі. Будь це наземна техніка, літальні апарати, кораблі, фігурки чи діорами. Усі необхідні інструменти, фарби, хімію та самі моделі ви зможете знайти та придбати як у фізичному магазині в Одесі, так і на сайті Best Models. А за промокодом COMBAT10 на вас чекає одноразова знижка 10% на увесь асортимент магазину до кінця жовтня 2023 року. А для постійних клієнтів магазину діє накопичувальна система знижок. Деталі на екрані та у описі до цього відео. А тепер до моделі. З коробки на вибір доступні 4 варіанти положення мрії. В стані польоту, стоянки, з піднятим носом та у положенні розвантаження чи завантаження. Я же вирішив складати модель у положенні злету, коли передні шасі лише відірвались від злітної смуги аеропорту Антонов, що, як розумієте, не передбачено з коробки, і щоб досягнути бажаного положення літака, мені доведеться переробити тильні шасі так, щоб вони просіли під кутом, порізати крила, щоб можна було відпозиціонувати передкрилки та закрилки у положення злету, і заморочити, щоб це все виглядало правдоподібно. Старт роботи з вантажного відсіку. Процес плавний та без нарікань. Якщо ви плануєте робити модель з закритим носом, тоді середину можна не фарбувати, лише рівно склеїти. І це важливо, бо цей відсік буде одною з основних несучих частин літака, та від її рівності залежатиме подальша геометрія фюзеляжу. Кабіна пілотів аскетична, особливо фарбуванням не заморочуюсь, бо старань не буде помітно. А далі час за шасі. У наборі є 2 комплекти. Один для положення рівно та інший під нахилом для розвантаження літака. Я вирішив обрати другі, бо їх можна розрізати і склеїти задом наперед. Це дозволить зробити літак із задертим носом, саме так, як мені потрібно для імітації відриву літака від злітної смуги. Тепер починається шоу. Даний літак створюється на замовлення, і одне з побажань було оснащити літак світлодіодами. В одному з минулих відео я вже експериментував з інтеграцією світлодіодів у Eurofighter Typhoon та сформував певне розуміння, що робити, що ні. Тож на цій моделі я вирішив не розставляти нових граблів, щоб було веселіше. Що зробив? Дослідив по різних відео, яке світло увімкнене в Ан-225 на етапі злету, порівняв, що реалістично реалізувати в даній моделі, та прийнявся шукати схему для самостійного збирання плати. Я у цьому відео не стану лізти в деталі складання схеми, бо попереднє відео зі створенням плати не користувалось особливою популярністю серед глядачів, тож якщо вам справді потрібна такого роду інформація, пишіть у коментарях, зможу змонтувати окреме відео на цю тему. Контент є. Завдання, яке стоїть переді мною. Заживити 8 світлодіодів теплого білого для імітації різноманітних фар злету, посадки, руління тощо. А 2 світлодіода червоного та зеленого кольорів для імітації навігаційних вогнів. І 3 світлодіоди білого холодного для імітації проблискових маячків, які повинні блимати асинхронно. І це основна складність, бо плату довелось суттєво ускладнити додаванням до таймера 555 ще мікросхеми CD4017 та NPN транзистора. Прототип після відладки переніс на плату.
І що важливо ще згадати, сама плата з проводами буде в корпусі літака, а живлення 4,5 вольт буде ззовні для легкого доступу і заміни батарею. Маючи робочу плату, можна почати готувати пластик до світлодіодів. Основними я використаю мікроскопічні SMD світлодіоди 0402 та лише для імітації двох ламп скористаюся світлодіодами ще меншого розміру 0201. Світлодіоди приклею неагресивним акриловим клеєм по типу PVA. Та навколо них наношу чорний ґрунт, щоб мінімізувати просвічування пластику. А в місцях стиків пластику, де є ризик залити провода агресивнішим клеєм, роблю проставки з обрізків ізоляції проводів. Вони виступлять додатковим захистом від тертя при позиціонуванні деталей і вбережуть дроти від замикання, якщо би клей розплавив їх в тонку ізоляцію. З корпусом складніше. Тут необхідно вирізати рівні, квадратні та прямокутні отвори під майбутні фари. Мені пощастило знайти залишки прозорого пластику після минулих моделей. Він знадобиться, щоб закрити два великі отвори в корпусі. В процесі прийшла думка, що чорного ґрунту може бути недостатньо для захисту від просвічування, тому обклеюю контури алюмінієвим скотчем. Насправді так треба було зробити всюди, де дозволяє товщина, бо потім відловлювати і позбувати світлячків значно складніше. Спойлер, у мене вони будуть, і про це далі у відео. Тепер перед склеюванням половинок фюзеляжу необхідно подбати про виведення проводів як до плати, так і до джерела живлення. Одне з непростих завдань – завести проводи живлення ззовні усередину літака, так, щоб це було мінімально помітно. Я вирішив, що найнепомітніше це зробити поруч зі стійками шасі, бо простір там від корпусу до злітної смуги мінімальний, та колеса допоможуть прикрити провода. З фарбуванням ніж я не заморочувався. Шасі склеїв, тоді пофарбував зеленим і далі вручну пензликом у світло-сіро-голубі тони. Клею для стиків не шкодую, бо пластик стикується по ревелівському. Кажу так, бо за 12 місяців це у мене третій ревел на каналі, і всі вони мають ті самі болячки. Місцями перепад стиків може сягати 1 мм і хоч трісне. Ці кити просто не пробачають помилок позиціонування, які моделіст може допустити на попередніх етапах, через що починає випадати з картини стикування слідуючих деталей. І це журбинка. Я, мабуть, на якийсь час закодуюсь від моделей цього виробника, зроблю собі піна-колада, відкрию якусь коробку Тамії чи хасигави для детоксу. Зверніть увагу на кольори проводів. За правило для себе взяв, що сині або чорні кольори йдуть до катода, тобто мінуса. Та стараюсь на одні і ті ж групи підбирати ті самі кольори, щоб на пізніших етапах їх було простіше ідентифікувати і нічого не закоротити, бо може бути буба. Конектори заводжу біля задніх шасі, всього лише 4 провода. Один загальний мінус та 3 плюса, щоб можна було вмикати та вимикати різні групи освітлення літака. Наступний етап – переробити крила у положенні злету. Знайшов інформацію, що закрилки при злеті мають кут нахилу 35 градусів, а отже їх необхідно відділити та переробити. Найзручнішим інструментом для рівного вирізу мені видався скрайбер. На диво він дозволяє отримувати чіткі рівні надрізи і дозволяє отримувати результат швидше, ніж би пиляв пилкою. Разом з закрилками також відрізаю передні кромки крил. Вони теж повинні зайняти інше положення. Контури зачищаю та вирівнюю і готую крила до склеювання з фюзеляжем. Зверніть увагу, до зеленого світлодіода підпаяв один резистор, щоб зелений був менш яскравим в порівнянні з червоним. А це один з уроків, який я виніс після роботи з платою для тайфуна. Світлодіоди різних кольорів споживають різну напругу та відповідно видають різний рівень яскравості, який треба компенсовувати резисторами з різним опором. Монтаж крил з центропланом при такій кількості проводів виявили завданням із зірочкою.
Проводи, коли формуються в жмути, стають менш гнучкими та слухняними. Подітись нема куди, так-сяк з ними домовився та нарешті починає вимальовуватись силует літака. До проводів підпаюю гнізда та з'єдную з платою. Її розмістив відразу під кабіною пілотів. І час перевірити, чи все працює. Працює, хоч поки і висить на сопельках. Сторінку з електрикою поки що можна перегорнути і берусь за передкрилки. Щоб заповнити пустоту вирізу, необхідно доклеїти пластик правильної форми. А форму можна дізнати за допомогою малярної стрічки. Приклею, відбиваю контур та переношу на пластиковий лист товщиною 0,5 мм. Додатково необхідно створити, не знаю як правильно називаються, приводи або тяги передкрилок, які знаходяться в нижній частині крила. На щастя, тут Revell наніс гарну та чітку розшивку, на якій видно, де ці тяги повинні знаходитись. Їх імітовую з того ж листа пластику 0,5 мм. Розмір та форму було важко визначити, тому просто нарізаю трикутників з гострими кутами та підганяю їх розмір в процесі стикування, вирізаючи все зайве. З закрилками складніше. Їх потрібно штукувати, бо після розміщення їх під кутом необхідно відтворити ту частину, яка прихована від очей в положенні рівно, та необхідно відтворити форму дуги. Тут на допомогу прийшов лист тоншого пластику 0,3 мм, він більш гнучкий. Увесь процес не фільмував, штукувати, рівняти, шукати правильне рішення доводилось часто і багато. Обтікачі приводів закрилок теж підпадають модифікації. Їх важливо розділити на кілька частин та промаркувати, де яка має бути, щоб нічого не сплутати. Де потрібно, вирівнюю з положенням двигунів, бо вони будуть вклеюватись після фарбування. Що далі? А далі рутина. Тут неймовірно багато швів, які треба прибирати та вирівнювати. Щоб не покрити усю хату пилом, додаю воду та рівняю. Скло кабіни зайняло місце не ідеально рівно. Варто вирівнювати абразивами та шпаклівкою. Усі подряпини прибираю полірувальною пастою та електроінструментом. Скільки би не рівняв стики, все одно знаходиться якийсь явний перехід. Що ж, давай по новій. Коли око перестає вловлювати очевидні помилки, на допомогу приходить ґрунтівка. Нею проходжусь по швах, щоб проявити дрібніші помилки, і їх шпаклюю рідкою шпаклівкою від AMO. Корпуси фар роблю з обрізків литніка від цієї ж моделі. Загалом потрібно 4 фари, які опускаються 2 в крило і 2 в носову частину.
колесами не став заморочуватись, використав з базової коробки. Першу пофарбував у срібний, тоді закрив диски саморобними масками. Добре мати круговий різак для такої кількості масок, бо трафарети без цим завданням добре не справились. З двигунами процес простий та передбачуваний. Усю середину фарбую в чорний, тоді у металіки. Стикуються деталі теж непогано, відносно. З чим доведеться повозитись, це прибирання швів на соплах. На черзі фінальне ґрунтування та фарбування моделі. Для цієї справи взяв банку білого ґрунту Mr. Finishing Surfacer 1500. І розуміючи, що розпиляти хімію треба буде довго і багато, вирішив подбати і за свої легені. Придбав півмаску від 3M моделі 6200 з протигазовими фільтрами А1 і додатково протиаерозольними вставками. За допомогою з вибором вдячний нереально крутому і досвідченому моделісту з України. Рекомендую підписатись на інсту Роми RZ Scale Models, звідки ви зможете почерпнути чимало натхнення на тему, як створювати акуратні моделі з неймовірною увагою до деталей. А ще зацініть унікальний естетичний стиль зйомки. Посилання на інсту Романа в описі до відео. А саму маску та фільтри я придбав в інтернет-магазині AV Center, які являються офіційними дистриб'юторами 3M в Україні зі всіма деклараціями, гігієнічними висновками та іншим, що є гарантією покупки справжньої сертифікованої продукції, легально завезеної в країну, без ризиків потрапити на підробку. І так, за рекламу мені ніхто не платить. Рекомендую магазин, бо якість сервісу і товару вартує уваги. Посилання також у описі до цього відео. Повертаюсь до роботи. До чого я і моє робоче місце не були готові, так це розмір. Довелось придбати додаткові лінзи для зйомки, щоб в кадр вміщувалось більше літака і контексту. Модель довелось ґрунтувати в кілька шарів і на кожному проході знаходив щось, що ще вимагає вирівнювання. На усю модель пішло орієнтовно півбанки ґрунту і повна банка білої фарби від Hobby Color. Цивільний літак фарбувати у суцільний білий просто і монотонно. Це не військовий камуфляж, який вимагає кропітливого підбору кольорів та точності нанесення. Єдина складність, з якою ви можете стикнутись, це нанесення синього кольору на низ літака, та зокрема плавне заокруглення форми у кормі. Форму я підбирав на око з циркулем в руках. Білий змішав з кількома краплями темно-синього і сірого. Підбирав на око. Перший прохід мені видався трошки затемним, тому додаткову фарбу висвітлив і наніс новий шар попанельно, наче постшейдинг. Деталі з відкритого металу пофарбував спершу у чорний, тоді у колір сталі.
Чорний тут виступає у ролі підкладки, яка позитивно впливає на глибину кольору і його насиченість блиском. Далі модель покриває глянцевим лаком від Hobby Color. На всю модель пішла банка лаку. Раніше я цей лак використовував рідко, віддаючи перевагу лаку від Vallejo. Справа в тому, що лаком Hobby Color треба навчитись працювати, а саме правильно розводити і правильно наносити. І ось висновок, який я зробив для себе. Лак найкраще проявляє себе, якщо додавати 40% лаку і 60% рідного розчинника. Наносити треба мокрими шарами, маю на увазі поверхня має ставати мокрою, майже калюжами, але аж ніяк не тонким інієм чи потопом, які можуть стікати. Саме такий мокрий шар і дозволяє отримувати гладку рівномірну глянцеву поверхню без шорохуватості. Декалі великі і грубі. І я думаю, добре, що вони грубі, бо міцні. При таких розмірах їх важко вкласти на випуклі поверхні з першого разу, та доводиться переклеювати і підрізати і заливати хімією для пом'якшення. Особливо складним участком є ніс, бо необхідно рівненько склеїти два великі листи, щоб вони зійшлись між собою. Без нашаровування одної на іншу тут не обійтись, а це потенційна сходинка, яку потім треба вирівнювати лаком. Усі інші декалі наносяться досить просто та передбачувано. Для кращого вигляду їх варто прорізати ножем по контурах панелей, після того як перенесли їх на модель. Далі ще один шар лаку для захисту декалей та для вирівнювання переходів. Везеринг. Судячи по референсах, мрія як цивільний літак досить чиста, тому розшивку виділяють точково дуже світлою емалевою фарбою. Здебільшого виділення розшивки стосується низу літака. Верх куди чистіший та забруднення більш помітне на закрилках, крилах і окремих панелях. Процес везерингу вважаю своїм слабо розвиненим навиком, тому що постійно роблю щось криво та руйную одні ефекти іншими. З часом я приходжу до бажаного результату, але це швидше зі словами «О, нарешті вдалося», ніж «Я це зробив, бо я знаю, як контролювати цей процес». Треба вправлятися, щоб краще відчувати різні типи фарби. Фінішно закріплюю фарби лаком і переходжу до фінальної збірки. Далі у відео буде етап створення злітної смуги, тож підіб'ю підсумки, поки що по самій моделі AN225 від Revell. Чи варто вам складати для себе цю мрію? Я би вас відмовляв саме через розмір. Це 60-сантиметрова махіна, яку складно збирати, а потім ще треба знайти місце, де її поставити. Якщо цей літак ваша мрія, і ви готові скласти для себе чи у подарунок, тоді кілька слів про цей кіт. Це типовий Revell. По якості модель середнього цінового сегменту, хоча за розмір і варіативність опцій в коробці ви заплатите понад 120 євро. Деталізація як на 144 масштаб гарна, акуратна, без надлишковості. Розшивка акуратна і не глибока. Я готувався до гіршого і був приємно здивований.
А те, що з коробки вам пропонується відразу 4 варіанти на вибір, це просто неймовірний бонус для вашої творчості. Як тут з стикуванням, ви самі бачили у відео. Деталі можна зістикувати між собою ще рівніше, ніж це виходило у мене, та для цього вам доведеться більш точно приміряти деталі без використання клею і знімати надлишковий пластик на етапі примірки. Якщо у вас нема терпіння чи часу на таку доточність, будьте готові, що модель не пробачатиме помилок позиціонування і обов'язково вилізуть розбіжності в стиках то тут, то там. Чи є альтернативи на ринку? Хіба мрія від Model Suite у 72 масштабі? І це 1 метр 20 см. Я не знаю, що там з якістю, але це вже не моделька для квартири чи будинку. Переходжу до завершального етапу, і це створення злітної смуги для моделі. Символічно я захотів відтворити зліт мрії з Гостомельського аеропорту Антонов, де цей літак і був зруйнований. За даними з Вікіпедії, ширина злітної смуги 56 метрів. У 144 масштабі це до 38 см завширшки. Довжину робив меншою за літак, щоб підкреслити масивність мрії. 2-сантиметровий пінополістирол використав як основу. Поверх приклеїв півсантиметрову підкладку. У неї буде функціональне призначення для прокладання каналу для кабелів та конекторів живлення світлодіодів літака. За задумкою буде 3 вимикача. Перший вмикає проблискові маячки, другий навігаційні вогні, фари на крилах та третій вмикатиме все світло, що знаходиться знизу літака. Плату з впаяними конекторами кріплю зубочистками та накриваю ще одним листом підкладки. Останнім шаром приклею коркову дошку з обох сторін. Ось такий вийшов сендвіч в результаті. Для облицювання торців скористався бальсою. В Україні не знайшов, довелось замовляти з Китаю. Чому бальса? Тому що це дуже легке та м'яке дерево, а з товщиною 1 мм дуже просто працювати. Легко ріжеться ножем та підганяється під потрібну форму. Приклею з невеличким запасом зверху, щоб можна було нанести пасту, яка імітує бетонне покриття злітної смуги. На цьому етапі мій плановий політ був перерваний серією прорахунків, які я допустив ще на етапі проєктування розводки в літаку. Як пригадуєте, я обрав, як на мене, досить правильний крок з'єднувати живлення літака біля шасі. Але в той же час я обрав програшний варіант з'єднання, а саме штирьовими перекачами від Arduino. Вони вимагають докладання сили, щоб надійно з'єднатися з гніздами в злітній смузі. В обмеженому просторі, який є під літаком, їх з'єднати неможливо. Прийняв рішення переробити це з'єднання на магніти. На ринку є готові розбірні з'єднання з використанням PogoPin. Це типу магнітні конектори, як на маках MagSafe. У мене до цих конекторів не було доступу, тому сконструював свій аналог з текстоліту і вставив туди магніти. Гірше те, що через заміну конекторів довелося зміщувати гнізда, які собі комфортно сиділи під корковою дошкою. А це значить вирізати коркову дошку, витягувати плату, перепаювати, ставити все на місце і шпаклювати. Коли цю неприємність вирішив і літак легко знаходить контакти, час імітовувати покриття злітної смуги. І підстригаю висоту під лінійку. На пробу взяв готове рішення від EK – пасту, яка імітовує бетон. Одної банки хватило на 1,5 проходи.
Попри всі старання зробити рівну поверхню, мені це не вдалося, тому грубі нерівності прибираю наждачним папером 180 зерном. Далі нарізаю канавки між плитами. Ширину було просто вирахувати, орієнтуючись на фото, а довжину підбирав на око. Колір бетону від EK мені більше нагадує колір штукатурки, він жовтуватий. Вирішив його покрити білою фарбою для компенсації кольору. Нанесення плям спонжем не дало бажаного ефекту, бо поверхня швидко абсорбує фарбу і вологу. Тому поверх наніс шар білого ґрунту і для варіативності підкреслив торці сумішу сіро-білої фарби. Тут мене понесло і почав додавати червоного і жовтого для створення ще більшої варіативності вигляду плит. Сліди від минулих посадок літаків наніс через саморобний трафарет чорним ґрунтом, а далі все замазав білим художнім акрилом. Тіні на стиках відтворив сильно розведеним чорним художнім акрилом. Торці пофарбував чорним художнім акрилом у кілька шарів, а доступ до батарейок зробив через шахту на магнітах. І здавалось би все, можна видихати, але ні. На попередньому етапі тестова примірка показала, що деякі світлодіоди просвічують пластик на крилах. Коли модель на фініші, не залишається іншого вибору, як в місцях засвітів нанести чорний ґрунт, який блокуватиме світловий потік, і поверх нього по новій білу фарбу та везеринг. Що поробиш? Роботи менше, ніж здається, лиш би було бажання. Надіюсь, відео було цікавим та корисним. Я же з процесу роботи почерпнув для себе свіжого досвіду, бо, як бачите, чимало неочікуваних заносів відбулось саме в деталях. Наступну модель складатиму значно меншого розміру, та якщо слідкували за моїми попередніми відео, це буде МВ-22 Osprey від Hasegawa. І так, інформація по збору на 103-ю бригаду теж появиться на каналі вже найближчим часом, разом з оголошенням переможців. Дякую вам, що залишаєтесь зі мною, бажаю вам успіхів у роботі з вашими моделями та до нових зустрічей. Слава Україні!